Відсьогодні у Києві почали діяти нові правила. Тепер столичним водіям не можна розганятися більше 50 км за годину. Такі зміни діятимуть лише у зимовий період часу на окремих автошляхах. Наша Анастасія Кошуба вирішила перевірити, чи всі кермувальники пам'ятають правила дорожнього руху. З 1 листопада у столиці починають діяти нові зимові правила. Відтак водіям можна буде рухатися зі швидкістю не більше 50 км за годину. У поліції ж пояснюють, це пов'язано з погодними умовами. Інше щеплення з дорогою. Дуже часто є ожеледиця, є сніг. І ці всі обставини впливають в тому числі і на ту швидкість, з якою безпечно рухатися дорогами міста. Та виявляється, не всі керманичі ознайомлені з цими правилами. Сергій – водій з майже 10-річним досвідом. Каже, що не знав про обмеження у 50 км за годину. Тож тепер він мусить сплатити штраф за перевищення швидкості. 82 при розрішених 50. Якщо б знав, зрозуміло діло, що не перевищав. Та є й ті, хто зізнається, правила знав, однак ще не встиг звикнути. Тож їм також доводиться сплачувати штрафи. 90, крайнє право. Зелене. Так, штраф описують. І які штрафи? 250 гривень. До слова, пеня за порушення правила різниця. Це залежить від того, у скільки разів водій перевищував швидкість у населеному пункті. Якщо це понад 20 км на годину, то це 255 гривень, але якщо це понад 50 км на годину, то це 510 гривень. Рекордсменом у цей день виявився водій, який перевищив швидкість майже удвічі. На камеру говорити він відмовився. Однак патрульні кажуть, шофер не знав про нові норми швидкості у місті. Після зупинки водія вищевказана особа повідомила, що вона думала, що тут ще 80, так як не звернула увагу на відсутність дорожніх знаків по обмеженню швидкості. Хоч відсутність знаків і не помітив, однак штраф таки доведеться сплатити. Адже патрульні встигли зафіксувати перевищення швидкості на трука. Він дає змогу з повною точністю визначити швидкість, з якою рухається автомобіль. Окрім цього, також фіксується і номерний знак автівки. Момент заміру, тобто ціль на автомобілі з'явилася, считало фактичну швидкість, після чого швидкість, якщо зменшується, збільшується. Воно не фіксується, так як зафіксовано максимальне перевищення встановленого обмеження швидкості руху. Загалом обмеження швидкості до 50 км за годину діятиме лише на самих столичних автошляхах, повідомляють у патрульній поліції. Та уже з 1 квітня наступного року, тобто у теплий період, на цих ділянках знову можна буде рухатися трохи швидше, а саме 80 км за годину. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут».